Заки зробили, що дуже імпонує. Ми говоримо про те, що ми бачимо у цій співпраці поштовх для руху вперед, потужного руху вперед. Нам буде і методична допомога наразі потрібна, нам потрібна сталість розвитку нашої громади. Для нас цікава інвестиційна привабливість, формування цієї інвестиційної привабливості наших територій. І ми сподіваємося, що саме цей проєкт розкриє. Не бачимо. Ще не.